Селям алейкум, хайрлы шамлар, сәғылатыр телеканалының телесерджілері прайм программасыны сейрет есін сіздер үшін мен Гүлсум Халилова чалышам ве невбетеке бір сат яйынымызда біз Украин тілінде фарқлы мевзуларыны музакере етежекміз ве сіздер үшін айрыжа садыжа Қырым да яшағанлар үшін дегілде Украинада ве бүтін дүнияда бізні сейір еткен сейірджілеріміз үшін фарқлы меселерді музакере етмеге планлаштырдық ве әлбетеке сонки вақытлары лаф етілген бұл жебедеке вазиет мәлім олғаны өзіре женг бүтін шиддеті или фарқлы тарафларда хусусан шарқи ве женюби бөлгелерде девам ете. Бұл меселе ве хусусан халқара дестек, Украинаға берілген халқара дестек берілгені кебі девам етежек ма? Америка Бірлешкен Девлеттері ве фарқлы дегер өлкелер Украинаға не үшін вади етілген дестеклеріні яваш-яваш бере ве Украинаның істегені кебі Хызлы ве чабух бір шекілде селяхлар мында келмей, ве бір чоқ дегер меселерні лаф етежекміз Украин тілінде сайғыл арқадашлар. YouTube каналымызға абоне олмаға ве бейіні, яғни лайк қоймаға ұнытмаңыз. Бұл бізім яйынларымызны да чоқ дегер инсанларының сейір етмесіне имкан бағышлайджақтыр. Вітаю в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму Prime. Для вас працюю я, Гульсум Халилова, і я рада привітати гостя, який доєднався до нашого ефіру. Це пан Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, салам алейкум. Алейкум селям. Пане Сергію, розповіжіть, будь ласка, нашим глядачам з окупованого півострова, яка зараз ситуація на південному напрямку, що зараз відбувається на південному фронті? Ну, якщо ми загалом говоримо про ситуацію на фронті, то вона особливо чимось не відрізняється від про південний напрямок, звичайно, відрізняється особливо від інших напрямків, тому що продовжуються відповідні дії ворожі. Перш за все, ми говоримо про лівий берег Дніпра, де є наші плацдарми від осені минулого, підкреслюю, року. І не дивлячись на те велике угруповання військ російських окупантів, яке має теж назву Дніпро, вони тримаються військо і нічого не можуть зробити з тими плацдармами. Наші хлопці, перш за все, морська піхота, утримують плацдарми, наносять величезну шкоду ворогові, знищують особовий склад, знищують ворожу техніку, відбувають усі ті штурмові атаки, які сьогодні ворог намагається проводити. Але тут, як кажуть, є нюанс, тому що інтенсивність цих штурмових атак, вона стала дещо нижчою. Нижчою чому? Тому що дуже важко знайти особовий склад, тобто людей, які хочуть йти в такі штурми, тому що за великим рахунком це квиток в один кінець, і всі вони, як правило, до 70% особового складу, вони всі відбувають на концерт Кобзона, зрозуміло, що з нього не повертаються. Ситуація дійсно є складною, тому що плацдарми не є такими великими, а ворог намагається максимально їх знищити. Тому ворог сьогодні, якщо ми говоримо про південь, він намагається атакувати, зокрема, Одеську область, Миколаївщину ракетами, дронами, камікадзе. Це шахеди іранського виробництва, які на Росії називаються «Гірань». Фактично Одеса зараз тероризується майже кожен день, кожну ніч. І ця ніч, наприклад, теж не стала винятком. На жаль, у нас є влучання, на жаль, у нас є загиблі. І, можливо, наші глядачі пам'ятають про ту трагедію, той ворожий обстріл, коли один з шахедів після того, як він був знищений, але по траєкторії долетів до житлового кварталу, попав у житловий будинок, нас загинуло тоді 12 людей, серед них 5 дітей, деяким з них не було навіть до 1 року. Тобто ворог намагається тероризувати український південь, ворог намагається бити саме по житлових кварталах, по мирних людях, для того, щоб викликати відповідні емоції, для того, щоб люди виходили, приймали якісь радикальні там рішення, радикальні форми тиску на владу, але насправді нас це як ви вважаєте, чи це можливо? Є в цьому сенс? Дійсно, ми бачимо, що Росія з початку широкомасштабного вторгнення, вона атакує лише цивільну інфраструктуру України в більшості, і ми спочатку говорили про те, що це така стратегія залякування українського народу, але ми бачимо, що в цьому сенсу немає, не було сенсу в стратегії
там атакування української енергетичної інфраструктури, тобто навіщо це зараз? Ну, стратегія атакувати енергетичну інфраструктуру, вона і була в тому, якраз розглядалася через призму створення атмосфери страху, терору, коли люди мають вимагати від влади йти на перемовини, причому з невигідними для України умовами. А навпаки ж, сьогодні нас такі терористичні обстріли, вони єднають людей, тим більше, коли я сказав, гинуть зовсім маленькі діти, і це викликало просто шалені емоції в одеситів, зокрема, та й власне всіх інших українців. Тут ми це знаємо, нас підтримували у ті дні на початку березня нинішнього року. Тому ворог все рівно намагається це робити. Тут дуже важко з одного боку, але й дуже просто пояснити дії терориста. Терорист є терорист, і він буде проповідувати і здійснювати саме терористичні методи впливу, тому що пояснити з людської точки зору це просто неможливо. Сьогодні ворог менше б'є по енергетичній інфраструктурі. Сьогодні він саме намагається вишукувати там якісь об'єкти критичної інфраструктури, промисловості, військові – це те, що є традиційно. Але поставив на меті саме атакувати мирних громадян. Ще раз кажу, жодного ворог у цій тактиці немає, але таким чином він намагається впливати через цивільних і на військових, тому що у військових тут сім'ї, у військових тут рідні і близькі, тобто спонукати військових до якихось дій. Але дії лише одні, вони спрямовані на знищення російських окупантів. А якщо, пане Сергію, розмовляти про фронт, як зараз росіяни воюють? Чи змінили вони якось свою тактику за останній час? Якщо так, то яка це нова стратегія, нова тактика у російських окупантів на фронті? Ну, власне, ми можемо говорити про те, що російська армія вчиться теж воювати. У них є регулярні частини, які і вміли воювати, і протягом цієї вже війни вони здобували в тому числі бойовий досвід, вони теж вчаться. Це говорить лише про те, що нашим військам, нашим підрозділам, не дивлячись на величезний російський тиск, вдається знищувати в тому числі регулярні російські війська, елітні війська, мова йде про морську піхоту, мова йде про десантників, мова йде про мотострілецькі, наприклад, дивізії або з'єднання, які є основою російської армії. Звичайно, росіяни використовують в тому числі і м'ясні штурми, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, Авдіївський напрямок, де на сьогодні відбувається певна стабілізація фронту, тому що росіяни, і це теж треба пам'ятати, вони не є безсмертними, вони теж гинуть, причому завдяки нашим воїнам гинуть в промислових масштабах. Звичайно, вони підтягують так званих чмобіків, вони підтягують тих мобілізованих, яким пропаганда в тому числі розказала про те, що тут в Україні у Росії суцільні перемоги, вони їдуть сюди як на прогулянку, в тому числі не встигають вчитися і тут знищуються. Тому їх використовують саме для тих м'ясних штурмів, так званих, про які я сказав, коли характеризував ситуацію на лівому березі. Наші б'ють, звичайно, у Росії на сьогодні є перевага в людях. Це правда. Вірніше, в нелюдях, я поправлюся, в особовому складі. Це правда, тому сьогодні наша активна оборона, а Збройні Сили України сьогодні обрали саме такий формат відповіді, вони мають бути підсилені технологіями, сучасними технологіями ведення бою. Якщо ми, зокрема, говоримо про використання дронів, якщо ми, зокрема, говоримо про використання важкої артилерії, важких ракет великої дальності, це те, що сьогодні необхідно Україні. Тому що попередити ворога в ударі ми можемо лише нанести удар на упередження, ми маємо бити завчасно, наприклад, щоб ракети комплексу С-300 не летіли в Харків, ми маємо ці системи, ці установки знищити на території Білгородської області, звідки, власне, відбуваються обстріли Харкова. Так само ми, якщо говоримо про Одесу, про дрони «Камікадзе», це Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, ми мусимо бити туди. Це наш тимчасово окупований український Крим, це Чауда, це Балаклава, це ті майданчики, звідки ці шахеди вилітають і потім кошмарять не лише Одещину, Миколаївщину, Дніпропетровщину, тобто розповсюджуються по всій лінії Південного фронту.
то треба бити на упередження. Я сподіваюся, що відповідні заходи, це не робиться за один день, як би не хотілося. Це має бути спланована операція з використанням відповідного ресурсу. Сподіваюся, що оці удари на упередження, вони призведуть до, перш за все, зменшення тиску на південні регіони. Вони призведуть до того, що процес демілітаризації тимчасово окупованого Криму, він буде так само далі ефективно проходити. А власне сама демілітаризація нашого півострова, вона вкладається в концепцію вже повної деокупації українського півострова і реалізації наших прав на наш український Крим. Але ж я так розумію, що для цього нам необхідна далекобійна зброя, правильно? Чи є зараз наявність у нас така? Ну, звичайно, я знаю, що медійно зараз дуже багато речей, в тому числі і видів озброєння, вони, кажуть, інформаційно розкручені. Так. Звичайно, дуже багато говорять. Якщо про ракети, то це Тауруси. В будь-якому разі треба зазначити, що на сьогодні немає тієї дивозброї, яка б могла отак в одну мить вирішити всі питання на фронті. Ну, зокрема, дуже багато говорили свого часу про F-16, але це процес, який вимагає часу, перш за все, підготовка пілотів для того, щоб у небі встановити паритет, який сьогодні у нас, на жаль, відсутній. Сьогодні ворожа авіація, вона багато в чому панувала, знаходила, скажімо так, можливості панувати у нашому небі. Хоча, з іншого боку, ви бачите, що той літак «Оріс», який був влаштований повітряними силами, іншими підрозділами Збройних сил України для російських літаків, він показує, що є сьогодні у нас, можливо, недостатньо та зброя, яка може збивати і російські літаки. На сьогодні збиття навіть такої кількості російських літаків, вони не є, на жаль, критичною для російської авіації, тому що у росіян дуже багато літаків такого типу, але тим не менше, збиття кожного, воно, звичайно, все рівно впливає, в тому числі на настрої російських окупантів. Так от, якщо ми говоримо про дивозброю, то, звичайно, такої немає. Але в комплексі F-16, якщо це будуть, наприклад, не Тауруси, ми ж свого часу там, ну, 1,5-2, тим більше роки тому, не могли і мріяти, наприклад, про системи там ракети «Шторм», так, британські, які вже завдавали і завдають удари. Або французькі «Кальпи», які теж виконують свою бойову задачу для того, щоб знищувати окупанта. Дійсно, ця зброя потрібна. Але якщо ми беремо по Криму, то, в принципі, на сьогодні ті операції, про які ми знаємо, і удари по Керчі, по Феодосії, ну, я вже не кажу там Севастополь, ну, ми Старханку, це ще болюче таке місце для нас, і Джанкой, тому що це відповідна балістика, яка є у ворога. Так от ці удари, вони сьогодні, ми можемо їх наносити. Це по-перше. І, власне, по Криму візьму на себе сміливість сказати, що сьогодні на території Криму немає жодної, підкреслю, жодної локації, де б, скажімо так, наша зброя, я не буду про неї конкретно говорити, зрозуміло, наша зброя не могла дістати до того чи іншого російського військового об'єкту. Більше того, всі локації ці вже були, як кажуть, відмічені. Я вже назвав деякі з них. Тому ворог має розуміти, Україні є чим бити, принаймні на території Кримського півострова. А сьогодні Буданов анонсував серйозну спецоперацію в Криму. Керівник ГУРМО заявив, що українські диверсійні рейди в Чорному морі є лише підготовкою до серйозної операції в анексованому півострові. Очільник розвідки зазначив, що успіхи ЗСУ в Чорному морі – це перевірка правильності тверджень про шляхи підходу та відходу звідти, хороший посил для мешканців півострова, які живуть в окупації вже 10 років. Як ви вважаєте, про що може йти мова? Ну, дивіться, власне, я про це трошечки сказав, тому що процес повної деокупації Криму, вигнання російських окупантів з нашого Криму, це не питання одного дня чи одного місяця. Ми вже бачимо кількох років. В будь-якому разі треба розуміти і пам'ятати головне, що, як не дивно, але для росіян і для нас початок повномасштабки він розвернувся бумерангом. Для нас, тому що питання Криму на порядку денному, воно знову вийшло на перші шпальти, в тому числі і світових видань, а для нас на першочерговість у виконанні бойових завдань.
Хіба ми могли говорити ще, наприклад, там у 21-му, 20-му році, 19-му про те, що говоримо про силовий варіант звільнення Криму або Так, звичайно. військово-політичний. Давайте Мгм. буде точніше. Так. Сьогодні ми вже про це говоримо. І Україна демонструє, що вона проводить відповідні операції, вона завдає ворогу ударів на території Криму, і це є запорукою того, що процес деокупації Криму все рівно відбудеться. То, власне, ми говоримо про те, що, і я думаю, що очільник Головного управління розвідки має на увазі, перш за все, це. Ну, візьму на себе сміливість так коментувати, що зараз цей процес демілітаризації, він же відбувається. Тобто ворогу наносяться удари в Криму. Починаючи там від таких знакових місць в Севастополі, це штаб командування Чорноморського флоту, наприклад, закінчуючи там той же самою знищеним підводним човном. Нехай він стояв там на ремонтному заводі, той човен, але він знищений. Тобто мінус бойова одиниця. І це вже говоримо там про Феодосію, говоримо про Керч. І я вже не беру там до уваги там інші локації, а Кримський міст. Всі ж розуміють, що питання Кримського мосту – це питання часу. Тобто Україна, якщо буде наносити удари, має бути відповідне планування операції, відповідний ресурс для того, щоб, як кажуть, один раз і відрізали. Тому, з іншого боку, якщо Буданов про це говорить, дивіться, обіцяв, що буде в Криму. Адже в Криму наші спецпідрозділи періодично з'являються, виконують бойові завдання. Так, нам би всім хотілося, щоб вони, наприклад, там ці наші підрозділи зайшли в Сімферополь, в Севастополь. Ну, мені взагалі було б добре там десь в Красногвардійськ би зайшли, я б з задоволенням би теж на маленьку батьківщину завітав. Але це буде з часом. Це буде з часом. Не поспішаємо, робимо свою роботу, виконуємо так, як казав Франко свого часу, лупаємось у скалу. Тому Буданов говорить абсолютно виважено, абсолютно вивірено, але на це треба час. Не треба завищених очікувань, але й не має бути зради від того, що ми сьогодні ще з вами, наприклад, не в Криму. Так. Ну, це буде післязавтра, або там за кілька місяців, або за рік. Ну, ми ж з вами готові до того, щоб ми довше чекали, ніж залишилося. Тому треба працювати над цим далі. Ну, це вже дійсно 10 років окупації півострова. Тобто, як ви вважаєте, удари далекобійним озброєнням по Криму, та по російській стратегічній військовій інфраструктурі, ізоляція Криму, тобто зруйнування Керченського місту. Чи можемо ми казати про те, що можлива сухопутна операція Збройних сил України в Крим після цього? Я думаю, що можливі декілька варіантів. Як мінімум, який з них буде саме реалізовано, ну це вже побачимо в реалії. Тут єдине, про що можна говорити, якщо ви згадали Кримський, він же Керченський міст, це тим окупантам, які мають на сьогодні таку можливість, я порадив би поспішати. Порадив би розпродавати те майно, яке в тому числі вони там отримували, багато з них незаконно. Ну, тут вже не про продаж мова, а про те, щоб збирати речі і висуватися через міст, поки він функціонує на території Російської Федерації. Оце така рекомендація. Що буде далі? Ну, вони можуть стати і заручниками проведення військової операції. Знову-таки, українські сили оборони завжди попереджали і попереджають, так само, як і наші інші структури, про те, що місцевим мешканцям, мирним мешканцям не рекомендується знаходитися біля військових об'єктів російських окупантів, тому що це небезпечно. Всі вони будуть так чи інакше знищені. Тому, аби упередити ці події, будь ласка, ви почуйте мою рекомендацію. Колись 2 роки тому, трошечки, можливо, менше, я говорив про те, що прийде той час, коли одесити, наприклад, зможуть передати свій досвід або готові передати свій досвід мешканцям, наприклад, Севастополя, як поводити себе під час повітряної тривоги, яка, до речі, зараз у нас в тому числі лунає. Над цим сміялися, я пам'ятаю ці російські кримські пабліки, що вони писали. Але ж ми бачимо, як ситуація змінилася. Пройшло менше, ніж 2 роки. Менше, ніж 2 роки. Тому оці рекомендації бажано до них дослухатися і виконати. Тому у кого є можливість, будь ласка, поки міст функціонує, будь ласка, в бік Росії,
Це без жартів, це досить серйозно, тому що інакше буде відповідний процес деокупації, який передбачає і фільтрацію, у тому числі. Я підкреслюю фільтрацію, тому що треба розбиратися, хто яку шкоду задіяв українським громадянам, що сьогодні вимушені знаходитися на території тимчасово окупованого Криму. А ось таке запитання. Ви знаєте, що на території окупованого півострова діє така організація, як АТЕШ, та? Вони називають себе кримськими партизанами, але все ж таки у мене запитання, чи можемо ми довіряти їм, ось таким партизанським рухам, які себе називають партизанськими, у них там телеграм-каналі, та дуже багато підписників, вони публікують рух російської там техніки і так далі, але чи можемо ми їм довіряти, як ви вважаєте? Я хотів би сказати два моменти, на них наголосити, які, на мій погляд, є базовими. Війна триває, війна з ворогом жорстоким, з ворогом, який є безпринципним, є терористом по своїй суті, то у цій війні ми мусимо задіяти всі механізми, які допоможуть нам здолати цього ворога. Тому що мова йде про наше життя, про життя наших рідних і близьких. Другий базовий момент, коли говорили про те, що Україна в 2014 році пішла з Криму, з цим принципово не погоджувався і ніколи не погоджуся, і ми бачимо наразі, що ці слова підтверджуються, що Україна не пішла з тимчасово окупованого Криму. Є відповідні і партизанські рухи, і без конкретизації зараз, є відповідне підпілля, є відповідна агентура, і ми бачимо, що вони працюють, приносячи результати силам оборони. Тому що в будь-якому разі всі ті операції, які проводяться, вони опираються в тому числі на ті дані, які надають силам оборони відповідні рухи, про які я сказав. Я думаю, що до цих рухів навпаки ще будуть більше людей долучатися, тому що всі прекрасно розуміють, у цій війні Росія програє. Росія змушена буде піти з території тимчасово окупованого Криму, мова може йти лише про одне. Яким чином це буде відбуватися? От і все. Тобто, якою буде ця форма? А те, що Росії доведеться йти, в цьому в мене, наприклад, немає жодних сумнівів. Пане Сергію, а що для вас є перемога? Ну, наприклад, багато хто каже, що перемога – це територіальна цілісність України, це визволення всіх наших окупованих територій, це Крим, Донбас і так далі. Але ж Росія, вона ж нікуди не дінеться. Це ті ж 140 мільйонів людей, які одурманені російською пропагандою, вони ж там залишаться біля нас. Та ми повернемося додому, я сподіваюся, що повернемося в Крим, інші на свою малу батьківщину та інше. Але ж Росія, вона ж буде все ж таки існувати рядом з нами. Що з нею робити? Що таке перемога? Ну, питання в тому, в якому вигляді буде існувати Російська Федерація. Звичайно, ключовим моментом, що буде означати перемога, яким змістом вона буде наповнена, перш за все, це виведення усіх російських військ з тимчасово окупованих територій. Зрозуміло, що це і наша Херсонщина, і Донеччина, і Луганщина, ну і, звичайно, наш улюблений Крим. Тобто лише на цих базових основах можна говорити про продовження там, ну, наприклад, там якихось перемовин, і то ці перемовини мають бути лише про одне: про повну капітуляцію Російської Федерації, про виплату репарацій, про те, що Росія має бути знекровлена в мілітарному плані, тобто роззброєна максимально для того, щоб не могло якраз повторитися те, про що ми всі говоримо, що Росія буде накопичувати сили і буде знову намагатися атакувати Україну, в тому числі, тому що вони дійсно можуть вивчити ті уроки цієї війни і зробити свої висновки і знову атакувати. Тому повернення до наших кордонів в плані виведення військ, перемовини щодо репарацій, капітуляція повністю. Я взагалі волів би, щоб це було підписано десь
на території там Білгородщини або Брянщині, і створення демілітаризованої зони навколо України. Міжнародні гарантії, про які сьогодні говорить президент України, і ті напрацювання, які в цьому плані вже є. І прийде той час, коли вже НАТО буде долучатися до України, а не Україна поспішати в Північно-Атлантичний альянс. І, власне, подивіться, сьогодні це вже підтверджується, що НАТО долучається до України, тому що коаліція бажаючих використовувати своїх фахівців, військових фахівців на території нашої держави вже буквально сьогодні, завтра, найближчим часом, так буде точніше, сьогодні це набуває вже практичного значення. Я, звичайно, про заяви президента Франції, я, звичайно, про сьогоднішні заяви президента Чехії. Президент Чехії генерал з бойовим досвідом, як і Макрон сказали, вони ці заяви роблять відповідно і вивірюють кожне слово. І кожне це слово говорить про те, що відповідна підтримка від тих, хто бажає з військами бути на території України сьогодні, як з одним з запобіжників продовження цієї російсько-української війни, вони обов'язково будуть. В якому форматі, в якій формі, я думаю, ми побачимо найближчим часом. Ну, це дійсно цікаво, гарантія безпеки. У нас просто, пане Сергію, був досвід з Будапештським меморандумом, ви пам'ятаєте, коли нам гарантували безпеку. Гарантувала Британія, гарантувала Франція, потім гарантувала Америка, гарантувала Росія, яка на нас напала. Але ж все ж таки, коли сьогодні ми кажемо про гарантії безпеки, це повинно бути вступ України в Північно-Атлантичний альянс чи якийсь документ, меморандум, може, знову? Звичайно, ні. Меморандум, я вже боюся цього слова, меморандуму не буде. Зрозуміло, Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну, тим більше в нас є добрий знак. Перші синьо-жовті вже прорвалися, я про Швецію. Так. Сьогодні офіційно піднято прапор. Так. Ну чому другі синьо-жовті теж не можуть цього зробити? Ми, звичайно, це зробимо, і це буде один з механізмів цих гарантій безпеки. Але найголовніший механізм при цьому це будуть наші Збройні сили, це буде сильна і успішна Україна, якби сьогодні на фоні того, що відбувається з нашою економікою, з нашими зруйнованими, знищеними селами, містами, воно, можливо, дещо, знаєте, так, як рожеві окуляри, там погляд через них виглядає, але тим не менше, тільки так, а не інакше. Ну, а якщо говорити з емоційною, вже такою людською суто точки зору, що таке буде перемога, це з'їсти класного чебурека в курмані. Іншалла. Дякую вам дуже, пане Сергію Чохсаговну, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. До зустрічі. Сергій Врачук був з нами на прямому зв'язку, речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Дійсно, Україна зараз ближче до членства в НАТО, ніж будь-коли раніше. І це показує стратегічну помилку глави Кремля Володимира Путіна, яку він зробив, вторгнувшись в країну. Таку думку висловив сьогодні генеральний секретар НАТО Ян Столтенберг під час церемонії підняття прапора Швеції біля штаб-квартири Альянсу. Україна стане союзником НАТО. Питання не якщо, а коли стане, сказав він. За словами генсека НАТО, Україна зараз ближче до членства, ніж будь-коли раніше. І це також демонструє велику стратегічну помилку, яку зробив президент Росії Володимир Путін, коли вторгся в Україну. А зараз з нами на прямому зв'язку пані Марія Мезенцева, народна депутатка України «Слуга народу», заступниця голови Комітету з питань інтеграції України до ЄС, голова Комітету з питань рівності у ПАРЄ. Пані Марія, вітаю вас. Сілям алейкум. Малейкум салам, вітаю вас з ООН, штаб-квартири в Нью-Йорку, де розпочалася 68-ма зустріч. Майже 190 країн у нас тут присутні. Вона стосується гендерної політики, статусу, спецкомісії по статусу жінок. І, звісно, тут ми будемо обговорювати і права корінних народів, і не тільки. Вітаю вас з Нью-Йорку. Так, дякую вам дуже. А яка дійсно, розкажіть, будь ласка, яка дійсно програма щодо України і щодо корінних народів?
Так, програма дуже обширна. Ми однозначно працюємо, як завжди, маючи нашу дорожню карту. Вона зрозуміла, вона проста, вона була підтримана в січні 2023 року 143 країнами Генасамблеї голосування. Це мирний план президента Зеленського, де, звісно, є і питання, які стосуються безпосередньо нашого рідного Криму, звільнення всіх тимчасово окупованих територій, повернення всіх, скажімо так, незаконно переміщених представників і корінних народів, і загалом українців, повернення викрадених українських дітей. Не будемо і оминати тему озброєння обов'язково. Так, організація, яка працює на збереження миру, бачимо, їй не вдалося це вже багато разів. Питання реструктуризації самого ООН, питання, які, наприклад, просувала ПАРЄ в своїх резолюціях. До речі, ми тут перебуваємо з делегацією і жінок, і чоловіків від Комітету рівності і недискримінації ПАРЄ, а також паралельно перебуває обширна делегація міністрів і заступників різних міністерств від уряду України. Протягом цього тижня плануємо прийняти участь мінімум в 50 заходах. Це буде нелегко, тому у нас ротаційний принцип. Зараз відкрив сесію генеральний секретар ООН. Він приділив увагу, звісно, ролі жінок в їх економічних, політичних, соціальних правах, і в тому числі під час міжнародних збройних конфліктів. Він виокремив тут і Україну, і Близький Схід, і інші країни, які зараз перебувають в міжнародне право, вибачте, скажу, які в процесі війн. Дуже важливо говорити про корінні народи, але якщо дозволите, я також розкажу про ту ідею, яку ми просуваємо стосовно Російської Федерації в рамках нашої слідчої комісії. Це питання корінних народів Росії і порушення їх прав. Ми маємо візію, що Російська імперія все-таки колись паде, а ті поневолені народи Росії, і черкеси, і чеченці, і інші представники корінних народів, з якими теж будемо зустрічатися в Нью-Йорку, вони все-таки повинні також стати рушійною силою цього руху. Для нас важливо говорити про український Крим як початок агресії. Знаємо, що є судове рішення Європейського суду з прав людини, що агресія почалася саме в березні місяця 2014 року на півострові. Ну і, звісно, ви можете запитати, що може нам тут вдатися, так, з таким обширним порядком денним для України. Звісно, ми маємо ціль донести, не будемо говорити так про глобальний південь, але якнайбільшій кількості держав-партнерів про наші зараз засадничі питання глобального саміту лідерів, глобального саміту миру. Це лягає дуже добре в розуміння для наших партнерів з Перу, з Індонезії, з Аргентини, з Еквадору, з Ефіопії, з Марокко. Тощо. Тому такої кількості жінок і чоловіків можна побачити лише на генеральних асамблеях загальних зборів. Ну, а цей тиждень, скажімо так, які присвячені і гендерній рівності, ми звітуватимемо про розвиток гендерної рівності в Україні, зважаючи на збройну російську агресію. Ну і для нас гуманітарна допомога головна, яка затверджена на рівні ООН. Я хочу приділити цьому окрему увагу. Є одна з найвищих серед всіх країн-членкинь. Це підтверджують дані минулого року. Нагадаю українцям, наше членство коштує 4 центи в рік. От для українця наше членство в ООН, а отримуємо ми в незворотніх гуманітарних програмах набагато більше. Так, дійсно, нам потрібно тиснути на реформування цієї організації. Зараз вона проходить важкий процес недофінансування, і це такі країни, як Сполучені Штати,
такі країни, як і деякі західноєвропейські держави, вони вбачають необхідність в реформуванні. Цю візію ми представили з делегацією Париж ще минулого року. Вважаємо несправедливим саму участь Росії в Радбезі. Вона мінімум 150 разів порушила своє право вето, не наближуючи нас всіх, як світову спільноту, до миру, а продукуючи нові рівні агресії. Звісно, нам буде важливо тримати Україну на порядку денному. Це і наші перспективи євроатлантичні, адже ми знаходимося серед абсолютно всіх країн уже Північно-Атлантичного альянсу. Вітаємо і Фінляндію, і Швецію, наших дорогих друзів, як сказав попередній спікер, і жовто-блакитні вже одні доєдналися. Сподіваємося, 33-ю країною після Вашингтонського саміту, якщо не та повноцінне конкретне членство, але ми ще ближче посунемося до стандартів НАТО. Повірте, парламент не стоїть осторонь цього. Багато українських законопроєктів, які опрацьовує як Єврокомітет, так і Комітет безпеки, оборони і розвідки, вони базуються лише на стандартах НАТО. Це питання прозорості, чіткості закупівель і забезпечення Пані Марія, я вас зараз не чую. Різним батальйонам, які мають... Вибачте, це Харківська область війшла в тривогу, трошки пропав звук. Так, я вас тепер чую. Так, пані Марія, щодо корінних народів, я хотіла запитати, я так розумію, що зараз Верховна Рада України, вона ухвалює рішення щодо визнання незалежності та корінних народів Росії та інгушей було нещодавно, було з чеченцями та іншими. Та зараз, я так розумію, йде мова про башкорців, про татарів та інші. Як ви вважаєте, чи можливо дійсно якісь національно-визвольні дії на території Російської Федерації з тих народів, які зараз є колоніями Росії? Ми в це дуже віримо і бачимо, наскільки активно розвивається наша платформа Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по поневоленим народам. І бачимо реакцію лідерів цих поневолених народів по всьому світу, від Нью-Йорку до європейських держав і далі. Ми вважаємо, що ми не вважаємо, ми чітко покладаємося на документи і резолюції ООН. Народ має право на самовизначення. Це не можна плутати з агресією, яку чинить Росія проти українського Криму, Донбасу і інших регіонів, які, скажімо так, пізнали, що таке пряма агресія вже з 2022 року, на жаль. Тобто це розтлумачення міжнародного права також є нашим домашнім завданням, щоб Росія жодним чином не використала це проти України. Але ці рухи важливі, вони потужні, вони об'єднують. І повірте, я думаю, на базі Пар'є ми вже виходимо на певне розуміння, що не тільки треба підтримувати Раді Європи певні рухи опозиційні. Так, колись 2 резолюції були прийняті по отруєнню, а зараз вже це смерть Навального. Підтримували опозиціонера Карамурзу, який також, на жаль, зараз у в'язниці, є політичним в'язнем Кремля, і багато інших відомих. Точніше, їх не дуже багато, але і інші відомі прізвища. Але в той самий час ми говорити про те, що є корінні народи, які поневолені, їхні рухи важливі, і паралельно не забувати, звісно, про звільнення наших цивільних полонених, викрадених дітей і, звісно, військовополонених. Кожна їх історія не менш важлива, ніж історія пана Навального чи будь-якого іншого російського опозиціонера. На цьому наполягаємо і тут рухаємося. Ви знаєте, я вже відчула, наскільки ми даємо надію цим корінним народам, створюючи платформу як в Раді Європи, так і в українському парламенті.
І дуже важливо, щоб з нами були експерти, з нами були представники цих корінних народів, щоб ми це не робили, знаєте, заради засідань. Впевнена, наступні важливі документи у Верховній Раді нададуть більше легітимності для них за кордоном, адже вони мають, наприклад, як Ічкерія, так, має свій уряд у вигнанні, свого президента у вигнанні. Дуже важливо працювати з тим, щоб наші партнери розуміли, що ці народи існують. Вони мають іншу культуру, абсолютно іншу мову і визначену територію. Вони були поневолені. Ви це знаєте і розумієте дуже добре, але нашим, на жаль, міжнародним партнерам треба це пояснювати. Інколи вони чують слово, наприклад, назви певних корінних народів вперше в житті. І це теж питання розтлумачування історії і міжнародного гуманітарного права. Звичайно, пані Марія, ще хотіла вас запитати про перемовини. Ось тиждень тому ми з народними депутатами України були на Анталійському дипломатичному форумі, де були представлені більш 143 представників різних країн. І що Туреччина, що інші спікери, вони, коли розмовляли про Україну, вони казали про необхідність мирних переговорів між Україною та Росією. Про це артикулював міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, а також президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Ви зараз зустрічаєте з представниками американського істеблішменту, інших держав, які зараз теж знаходяться в Нью-Йорку. Скажіть, будь ласка, чи там теж зараз розмовляють про необхідність переговорів, мирних переговорів між Росією та Україною? Чи є ось ця усталість, про яку казали, наприклад, в Туреччині? Поки що ми таких прямих питань не отримували. Я хочу зазначити, що все-таки ця інституція, буквально ця організація, рівно рік і 2 місяці тому проголосувала за підтримку єдиного можливого реалістичного мирного плану. Це мирний план України, мирний план президента Зеленського. Кожна країна може знайти свою складову, чи то військову, чи то гуманітарну, чи то буде розмінування, чи повернення українських дітей. Він виважений, він базований на міжнародному праві, документах, деклараціях, резолюціях саме Організації Об'єднаних Націй. Тому, знаєте, оці певні бажання, які має Росія по підміні цих намірів, підміні єдиного діючого існуючого плану, який, до речі, скоро збере неабияку кількість лідерів світових, уже не радників міністрів закордонних справ або самих міністрів, а саме прем'єрів і президентів, уже підтверджені більше як 60 заявок на участь. І Швейцарія, Швейцарська конфедерація стане майданчиком. Дуже теж символічно, тому що, пам'ятаєте, вона стояла певний час осторонь, так, вирішення військових питань, які стосуються України, а сьогодні стане майданчиком для мирного врегулювання. Ми дивимося, як на це реагує Росія. Дуже має високу, я думаю, але ефект алергії, тому що вони бачать, як ця підтримка розвивається, і ми будемо купувати. Тобто ми не будемо давати розвиватися цим альтернативним планам. Поки що, маючи вже 1,5 дні роботи на полях саміту, тут в ООН, ми таких прямих питань не отримували. Можливо, це будуть двосторонні зустрічі. Я буду рада про такі питання вам повідомити. Поки що таких питань не отримували. Ну, ви ж бачили там заяви Папи Римського та інших лідерів, того ж Реджепа Таїпа Ердогана щодо перемовин і так далі. Що ви думаєте з цього приводу? Навіщо зараз ми чуємо такі заяви? Всі намагаються знайти найкращу формулу для формули миру, але для України справедливий мир може пройти тільки через перемогу і через відновлення справедливості. Елемент справедливості пронизує абсолютно всі кроки до миру, і це дуже великий комплексний план, починаючи від репарацій, на які українці зможуть подавати на міжнародному рівні вже з квітня місяця, завдячуючи реєстру збитків, які створені на базі Ради Європи, і який ініціювали саме депутати ПАРЄ, і закінчуючи, звісно,
як я зазначила, але важливим елементом, людським фактором це повернення всіх українців додому. На це піде певний час, і ми бачимо, як Росія блокує, наприклад, діяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста, і дуже багато викликів, з якими ми стикаємося щоденно. І ми нагадуємо нашим партнерам, ми вже перебували в Мінську-1, Мінську-2, ми не хочемо Мінська-3, ми не хочемо повторювати подорожі до самої столиці Білорусі, які сталися в березні місяці. Це було як мінімум 2 поїздки української делегації на прямі перемовини з російською делегацією. Як ви пам'ятаєте, вони не призвели до жодних, скажімо, проривних рішень. Це була якась фікція, яка тільки ставила нашу делегацію під ризик, під питання життя і смерті. Слава Богу, що все закінчилося добре, але якби Росія мала намір зупинити це хоча б на території України, вона не має такого наміру. Вона має намір марширувати цією агресією далі на країни, як мінімум, Балтії, Північної Європи і не виключно Східної Європи. Ми знаємо, з якої країни в вересні 39-го року почалася агресія. Це була Польща. На жаль, методи і способи не змінюються. Але хочу додати одне. Ми чуємо абсолютно кулуарно, ми чуємо абсолютно інше відношення партнерів. Вони більш свідомі до потенційної агресії. Так, я дійсно говорю зараз, наприклад, про німецьких і французьких партнерів, але, як ми знаємо з вами, вони є лідерами і в G7, і в таких інституціях, як ООН, і безумовно в Північно-Атлантичному альянсі і в ЄС. Абсолютно інша візія, ніж ми можемо порівняти з березнем 23-го року. Це інша візія виробництва зброї, інша візія розвитку своєї власної безпеки і оборони. Тому я впевнена, що це також результат нашої динамічної співпраці і дипломатії на всіх щаблях, починаючи від президента України, всіх громадських організацій, міністерств, парламентарів і обов'язково українців, які тимчасово перебувають за кордоном. Також є рушійною силою, і саме їхні історії, і саме цей, я би сказала, багатостраждальний Оскар, перший Оскар України, який належить режисеру, його роботи, харків'янину. Пишаємось цим, всією його командою, його спічем, який пролунав на весь світ. Ви знаєте, від дуже різних людей вчора Україна отримувала привітання від тих, хто заперечував цю агресію. Я впевнена, коли вони подивилися фільми, подивляться його ще багато мільйонів людей на цій планеті, вони зрозуміють український біль, який насправді є болем не тільки міста Марії, міста Маріуполя, але і, звісно, всіх 60 мільйонів українців, які проживають по всьому світу. Тому такий рівень дипломатії, який показало українське кіно, український кінематограф вчора, це не перевершено, і це треба, вибачте, я використаю таке дієслово, використовувати і надалі, пропагувати цей ефект, щоб він мав ця цінність святи, вони мали результат. А тому чи повпливає це на республіканців? Таке запитання, бо знаєте, сьогодні в Україні є дуже багато побоювань щодо продовження американської підтримки Україні, тому що вже де-факто почалась предвиборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, і є побоювання щодо того, що, можливо, Трамп вже стане президентом Сполучених Штатів. Що ви думаєте з цього приводу? Ви знаєте, треба дочекатися середини цього тижня, і вийдуть оновлені опитувань після певних виступів в різних штатах. Ми вчора були, просто зайшли купити собі бутерброд в одному з закладів, і ми, якби впізнали кольори жовто-блакитні на нас. Була група таких цікавих людей похилого віку. Кожен з них, там були і прихильники республіканців, і прихильники демократів. Вони висловили абсолютно неймовірну підтримку, бо більше вони сказали, що від дня на день вони здійснюють дзвінки своїм представникам своїх округів,
своїх штатів. Це було якесь зібрання. Вони чи однокласники, чи вони в одному університеті в Нью-Йорку вчились. Ну, дуже така цікава група осіб поважного віку. Вони висловили повагу і президенту, і народові України, і зазначили, що інструмент підписів, відправлення імейлів, дзвінків напряму своїм представникам. До речі, це можуть робити і українці за кордоном, які знаходяться в Сполучених Штатах. Ми таку спільну кампанію почали. Я виставляла це трошки в соцмережах. Я думаю, це потребує більшої, скажімо так, більшого інформування населення. Що це дійсно дієвий інструмент. Це не пресинг, це не тиск, це вимога виборців, вимога тих, хто голосував за цих представників. У нас є певні гарантії, що допомога буде вже в березні місяці. Дуже цього чекаємо, тому що ми знаємо з вами, ми це обговорювали це в етері, до різдвяних канікул в Штатах це повинно було бути вже узгоджено. Бачимо, наскільки український кейс є елементами маніпуляції, є певні, які здійснюються лідерами перегонів своїм республіканським колегам, але впевнена мужність, демократія і цінності, на яких будувалася ця країна, вони повинні перемогти. А також повинна перемогти математика. Ми всім говоримо, єдиний сенс цієї допомоги – це не тільки підтримка України, це розвиток власного військово-промислового комплексу, це створення робочих місць, це запуск видів озброєння. І все це лишається на теренах Сполучених Штатів Америки. Україна не отримує просто чеки від США. Це має величезний економічний ефект, і ми колись рахували ціну допомоги, з величезною, будучи в топ-5 світових економік, нам Штати, якщо ми розділимо, отримаємо цифру на одну особу, на жаль, платників податків менше, ніж вона є в Балтійських країнах. Статистика така, ми не можемо, скажімо так, оперувати іншими цифрами, подивимось на 23-й рік, а краще подивимось на голосування найближче. Є різні інструменти подачі цього документу, пам'ятаєте, розділяли, до Ізраїля, України, вже робили все, що тільки можна. Зараз що можна зробити? Це пряма комунікація з представниками, з палатою представників, з цими депутатами. І вірю, що саме це спрацює. І, пані Марія, останнє запитання щодо реструктуризації Організації Об'єднаних Націй. Ви сказали, що ви з командою працюєте над цим. А що ми пропонуємо? Наскільки я знаю, таких прямих механізмів для того, щоб вигнати Росію з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, на жаль, немає. А що ми можемо запропонувати? Ви абсолютно праві, це стосується найбільшого, ми називаємо це обман століття. Коли Росія зайняла місце СРСР і безпосередньо не тільки в Організації Об'єднаних Націй, тобто після розпаду СРСР, вона повинна була, як і інші республіки, перевступити в ООН. Як зробила Україна, Вірменія, Азербайджан, інші країни. Вона підмінила собою і СРСР, зайняла крісло в Радбезі, де вона постійно порушує загальні правила, здійснюючи агресію. Ми маємо декілька формул, які напрацьовані, як мінімум, з юристами, міжнародниками і професорами різних вищих навчальних закладів в США і Великобританії, люди, які сповідують цінності міжнародного права. Але тут повинен бути консенсус і воля. Наприклад, консенсусу і волі не було в Раді Європи в Паріє до 2022 року, березня місяця. Ви це пам'ятаєте. Так. Але він з'явився терміново. Такий самий консенсус і політичний консенсус треба шукати тут. А механізми можна додати, переглянувши правила і процедури. Це не виключено. Ми в Пар'є вже в 2 резолюціях зазначили ці пропозиції, над ними працювала безпосередньо українська делегація з експертами. Зважаючи на те, з якими стикаються зараз викликами, а це фінансові виклики, коли, вибачте, я скажу, які, інколи кондиціонери вимикають влітку, а інколи воду. Тому нам треба, щоб
от всі ці люди, яких ми бачимо, які ходять туди-сюди постійно, вони все-таки, ми їх цікавили і ми були елементом вирішення їх питань. Коли ти говориш лише про себе в ООН, ти стаєш нецікавим. Так. Тому до кожної країни окремо. Корінні народи – дуже центральна тема. І чому я з цього почала? Хоча це не прописано в порядку денному ніде, але ми точно будемо на цьому наполягати і перевертати до цього увагу. Повірте, про кримських татар, як корінне населення, тут знають дуже багато, дуже давно, і кількість заходів, які ми провели, але і як центр початку агресії, ми віримо, що це стане і центром її закінчення. Тобто, чи правильно я розумію, вибачте, будь ласка, чи правильно я розумію, що сьогодні ми кажемо, що Росія просто фізично не має права бути в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй як правоприємниця, вони кажуть? Повірте, ніхто, якщо ми напишемо навіть офіційний запит, ми можемо такий експеримент провести до секретаріату ООН. Ніхто і ніколи не зможе показати документ вступу Російської Федерації в Організацію Об'єднаних Націй. А це означає, що це був род, це був, це обман. Обман сторіччя в міжнародному праві, в міжнародних інституціях, яка була створена для промоції миру, підтримки гуманітарної по всьому світу. Дуже не хочеться, щоб ООН послідувало ту долю, яку мала Ліга Націй. Але Україні треба тримати свій дипломатичний щит міцно. Завдяки силам оборони ми перебуваємо тут, і саме їх міць дає нам цю можливість. Тому не будемо їх розчаровувати. Кулуарно я вам чесно скажу, ми будемо, звісно, працювати по зброї. Це невід'ємна частина нашого року. Дякую вам дуже, пані Марія. Çok sağ olunuz, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Teşekkürler. Марія Мезенцева була з нами на прямому зв'язку. Народна депутатка України, фракція «Слуга народу», заступниця голови комітету з питань інтеграції України до ЄС та голова комітету з питань рівності у ПАРЄ. А ми завершуємо наш ефір. Побачимось завтра. І перед завершенням я хочу перейти на кримсько-татарську мову. Ve saygılar arkadaşlar, sizlerge şunu da kaydetmege isteyeyim ki bu hafta biz Ukrayna tilinde yayınlarımızı yapacağımız ve Ukrayna tilinde yayınlarımızga devam edeceğimiz. Çünkü bu diğer taraftan da bizler için pek mühim. Çünkü siyasımızı sadece Kırım'a değil de farklı ülkelerge de eşittirmeye tırışamız ve elimizden gelgence farklı dillerde yayın yapmaya tırışamız saygılar arkadaşlar. Ama bunun yanı sıra biz yayınımızga Milli Meclis azalarımızın ve reislerimizin de koşacağımız yakın vakitte ve erkun endanlığınızga göre prime programmaları bu şekilde devam edecek. Ama Kırım Tatar diline geçmemin ayrı sebeplerinden biri bu elbette ki sizlerge ana tilimizde Kırım Tatar dilinde böyle müracaatta bulunmak istegenimdir. Bilgenizge göre şimdi Ukrayna'nın Cenubi yönelişlerinde, Cenubi cebelerinde şiddetli çatışmalar devam ediyor ve bu çatışmaların asıl ve ana sebeplerinden biri elbette ki bu topraklarını işgalden kurtarmak ve artık Kırım'ı işgalden kurtarmak, Kırım'ı Rus işgalcilerinden azat etmek. Bu yönelişte farklı batalyonlar, taburlar, faaliyetler alıp baralar ve böyle batalyonlar sırasında Kırım Tatar batalyonu Noman Çelebijihan adına batalyon malum olğanı üzere Cenubi yönelişlerde bulunması ve Kırım'ı işgalden kurtarması için kurulgan edi. Bu batalyonda birçok Kırım Tatar askerleri mevcut. Bunda kaydetmek gerek ki farklı bölgelerde de birçok Kırım Tatarlar askerleri farklı taburlarda olsa da bu tabur özünün çerçevesinde Kırım Tatar askerlerini birleştirmek için kurulgan edi ve bunu yapmak için böyle bir teşebbüs edilgen edi. O sebepten farklı insanların ve Ukrayna vatandaşlarının, bizlerinin
yani Kırım Tatarlarının bir-birimizge destegi bu mesele etrafında çok mühimdir. Aytmak istegenim, mında olganlar, Ukrayna'da olganlar veya farklı ülkelerde, çünkü Kırım'dan bu destekni, mali destekni yollamağa imkan olmasa da farklı ülkelerden, Türkiye'den, farklı Avrupa Birliği ülkelerinden ve hatta Ukrayna'dan bizni seyir etken vatandaşlarımız olsa ATR telekanalının yayınlarında daima QR kodlar var ve onların vasıtasıyla Kırım Tatar Numan Çelebijihan adına batalyonuna destek vermege mümkündür. Hakikaten saygılar arkadaşlar, Kırım'ın işgalden kurtarılığına biz de özümüzün hissemizni bu şekilde koşabilemiz ve bu şekilde Ukrayna askerlerine, Kırım Tatar askerlerine gerekli olan mühimmatlar, gerekli olan işte eşyalar, gerekli olan silahlar satın alımı meselesinde yardımcı olmağa imkanımız var sevgili arkadaşlar. O sebepten keliniz bir-birimizge destek göstereyik ve ATR ile beraber olayık. Yarın Allah kısmetse görüşkence.